Мене звати Сергій, я там воюю в батальйоні Азов, зараз полк, це ж тоді чорні чоловічки були. Ну це всі хлопці націоналістичного погляду, всі хочуть воювати. Пішов на війну 20 травня, поїхав в Київ. Такі націоналістичні погляди були з дитинства, того я вирішив, якось обдумане рішення було, то і поїхав. Мама не знала, що я їду. Я приїхав, коли вже дав Бірнянськ, то я мамі позвонив, сказав. Перші її слова були: ти дебіл, що ти робиш? Ну, потім два дні вона до мене не дзвонила, через два дня позвонила, сказала, може, тобі щось треба. Кажу, ні, поки нічого не треба, все добре. Потім після підготовки поїхав 3 червня, я вже був на базі Азова в Бердянському. Там тренувалися, потім звільнення Маріуполя було 13 червня. Там найтяжче було на блокпосту, там в кінці за Мар'їнкою дорога на Донецьк, там були чечени, стояли батальйон «Восток». Страх є, але якщо так от думати все время, що там страшно чи ще щось, то нічого не вийде. Ну, спочатку от Маріуполь, він дуже був проросійський, настільки, що ну, були, звичайно, проукраїнські, але вони були дуже в великій меншості. А спочатку було дуже проросійське, от після звільнення Маріуполя ми конкретно виїжджали, нам там жести всякі показували, там бабульки зібрався в мітинг, кричали, що ми бандеровці, окупанти, прийшли окупувати їх. От потім буквально пару тижнів, 2-3 тижні, місяць вже з'явилися люди, з'явилися ну, адекватні проукраїнські, з'явилися жовто-блакитні прапори на вулицях. Ну. От що треба для перемоги? Чого нам не вистачає для перемоги? Напевно, щоб злагодженості між військовими підрозділами. Відсутність, якби була відсутність цих всяких мінських там домовленостей, теж було б набагато легше і краще. І наступальні дії треба, щоб всі злагоджено по всім фронтам наступали. І це буде тоді, якщо будемо так наступати, буквально за, я думаю, за рік все було б чисто і там був би мир. Про що мрію? Ну, щоб не буде завжди війна, колись вона закінчиться. Щоб була велика, могутня Україна, щоб вона була, щоб при владі були нормальні хлопці, адекватні, там, які розуміють, що вони роблять, для чого вони це роблять. Щоб робили не для себе, а для держави, ну, коли вони при владі.